Канівські гори простягаються вздовж Дніпра 80-кілометровою смугою дугою і розпочинаються на півночі біля села Трехтемирова і сягають аж півдня околиць села Хмільна в понизі річки Рось. Вони досить високі, до 255 метрів над рівнем моря. Та не тільки в цьому привабливість їх для туриста. Гори та яри між ними буквально оповиті чисельними легендами та казками. Одна за одною понад Дніпром пролягають Канівські гори. Дніпрова, Московка, Лиса, Бессарабія, Пилипенкова, Чернеча або Тарасова, Княжа. Це гори з закругленими вершинами, що розкинулися пасмами-ланцюгами і прямують на схід, глибокими кручами спадають до Дніпра. Серед них яри та провалля. В вечірніх сутінках чи зранку Канівські гори особливо чарівно виглядають. А скільки про них складено легенд та казок. Одна з найгарніших – Пилипенкова гора, що межує з урочищем Басарабі. Нині вона не має будівель та заліснена, а в давні часи тут розташовувалося давнє поселення. Це довели археологічні знахідки. З цим виселком пов'язана місцева легенда про соколів із Пилипенкової гори. А було це так. На горі мешкала родина – батько, мати і двоє синів. Та такі красиві і сміливі були ті хлопці, що люди їх називали соколами. Жила поряд відьма, що мала двійко доньок і дуже бажала, аби хлопці одружилися з ним. Але козаки відмовлялися. Дівчата були вродливі зовні та злі душею й вередливі. За таке ставлення до своїх доньок відьма перетворила хлопців на птахів. Одного зробила совою, іншого – соколом. Тож брати вже не могли більше бачити один одного. Сова ж бо літає вночі, а сокіл вдень. Та одного разу прийшов у селище Волхов Чаклун, довідався про гори родини та порадив батькам напоїти синів відваром диво трави. Попередив, як сини стануть знову людьми, зла відьма згине зі світу, а її доньки перетворяться на страшні почорнілі дуби. Так і сталося. Кажуть, два старезні дуби дійсно ще за часів козаччини стояли на горі, та так часто в них била блискавка, що були вони опалені і мали чорне гілля. На повний місяць бачили люди тут і стару відьму, яка, шукаючи своїх доньок, тяжко тужила. А хлопці-соколи щасливо одружились на українських дівчатах та гідно прожили свій вік, мали чимало нащадків. Говорять, рід Пилипенків один з найбільших у Каневі. Лиса гора здавна мала таку назву, бо завжди тут було мало дерев. Її висота над рівнем моря 151,8 метрів. З цієї гори відкриваються чудові краєвиди. Там ростуть лікарські рослини, буяють дикі трави. Легенд, що розповідають люди про цю гору, кілька. За одною, у п'ятницю 13 числа тут збираються місцеві відьми. Вони палять багаття, літають на мітлах та добряче розважаються. А ось відчайдухи запорожці частенько приходили на Лису гору заради лікарських трав.
і навіть відьмам не лякалися. Та існує ще одна легенда про Лису Гору, про те, як вона з'явилася тут. Лиса Гора ще Слоновою називається, бо нагадує слона чи мамонта. За місцевою легендою, якось цими краями йшов мамонт. Він був величезний і дуже старий, тож не зміг піднятися схилами і просто впав біля Дніпра. Згодом перетворився на гору. Лиса ж гора зветься так, тому що тут нічого не росте. Та й зрозуміло, через що. Чи може вирости якесь дерево на спині у справжнього мамонта? Гора Московка межує з Дніпровою горою, на якій стоїть Успенський собор, в якому в останню путь відспівували Тараса Шевченка. На Московці, як і на інших Канівських горах, здавна були поселення людей. Свою ж нинішню назву гора отримала завдяки візиту до Канівського краю 1787 року імператриці Катерини ІІ, яка проїздом була і дісталася сюди для того, щоб зустрітися з польським королем Станіславом Августом Понятковським. Відомо, що на вершині гори, на честь цариці, польський король звів дерев'яну колону завишки 27 метрів. Вночі ця колона яскраво освітлювалася, до того ж там ще горів вензель імператриці. Проте не зберіглося нині ані колони, ані королівського палацу. Лишень давня криниця лишилася. Вона зветься Королівською, бо пив воду з неї сам Станіслав Август. Легенда про закоханих. Існує легенда й про Мар'їну гору. На Княжій горі в старі часи стояло місто Родня, де жили передусім воїни, які захищали наш край від нападників. Жили у місті хлопець Богдан, його кохана дівчина Мар'яна. Та не судилося їм довгого щастя. Напали на місто татаро-монголи, і мешканці Родні стали мужньо захищати свій край. Богдан на очах у коханої загинув. Мар'яна не опустила руки, організувала опір і разом з захисниками билась у місцевому яру, а потім вимушена була відступати на сусідню високу гору. Там, аби не здатись ворогу у полон, мужня дівчина кинулась із високої кручі униз. З цього часу народ назвав яр і гору, яка розташована поряд із Родним, Мар'яниними. Це на сьогодні поки всі легенди про Канівські гори, але їх набагато більше, бо ж Канівські гори – це душа України. Не тому, що там похований Тарас Григорович Шевченка, бо це родзинка козацького краю, землі гетьманської. Землі, яка пов'язана з іменами гетьманів, отаманів. Нині вона теж народжує і дарує нам нових визволителів України. Багато хлопців саме з цих земель виборюють нашу незалежність, захищають батьківщину, право наше почуватися вільними людьми.
Давайте побажаємо їм перемоги, міцного здоров'я та довгих років життя, аби здійснилася їх мрія і мрії всіх інших визволителів України і борців, щоб за українців була ця земля, щоб ніхто не маніпулював нашою вірою, надією, нашою любов'ю до рідної землі, щоб наші діти, наші друзі, рідні не погибали більше на цій війні, щоб ми перемогли, щоб територія України розширилася, як у першій легенді про братів Соколів, щоб нащадки Соколів одружилися на українських дівчатах і род Соколів ширився не тільки Канівом, а усією Україною.
Вот по кругу. Я ж три раза говорю, да? Значит, то можно сейчас едем прямо по руке, и кто не может, сейчас давлять. Ну, тебе тут что-то интересное. Конечно. Чего вы сегодня не знаете? Я тоже. А, чего вы встречаете? А там зустрічаємося біля Молитви. Ну, як проїхалася? Як проїхалася? Звідки ля їхала? Прекрасно. Я з Пикарів. Їхала з Пикарів до Канєва 10 кілометрів, потім в Канєві зробили круг, скільки кілометрів мимо мерії, а далі сюди поїхали. Ага. З мерії ніхто не приєднався до вас? Ні, але посигналили наші водії попереду, сигналили, щоб чули. Ще раз.